світ бореться з зміною клімату. І Україна не стоїть осторонь. Україна є активним учасником цього процесу. Нагадаю вчергове, що 22 квітня в Нью-Йорку Україна підписала Паризьку угоду. Україна продовжує бути в числі світових лідерів, в числі клубу світових країн, які є лідерами процесу формування загальносвітової політики. Мені дуже приємно, що Україна долучається і всередині нашої країни є розуміння важливості долучення до процесу боротьби зі зміною клімату. І хотів би сказати, що сьогодні Кабінет міністрів закінчує внутрішні процедури ратифікації. Вже на наступному тижні я очікую, що ми передамо проект закону до адміністрації президента, а згідно закону про міжнародні договори, саме президент України повинен внести цей законопроект на розгляд Верховної Ради. Попередньо у нас є розуміння, що саме так і відбудеться. І ми також вели консультації із Верховною Радою про те, щоб ратифікувати Паризьку угоду до кінця цієї сесії. Це доволі амбітний план, але я бачу всі можливості нашої успішної роботи. І це дуже залежить від нашої сьогоднішньої конференції, нашого круглого столу, в тому числі. Це залежить від співпраці між парламентом і урядом, і президентом. І мені видається, що динаміка в нас є дуже позитивна. Хотів би також сказати, що в часи, коли світ потерпає від різних кліматичних катастроф, посух, потопів, і не хочу далі перелічувати ці всі негативні явища, настає час, коли ми повинні активізувати свою роботу і почати працювати над реалізацією державної політики.